Друзі, мої вітання всім шанувальникам мотоблоків на моєму каналі. Хто в темі? В попередньому ролику ми обробляли пар. Там були такі у мене питання. Кажуть, а чого ви це робите? На що ви це робите? Ну, люди добрі. Пар – це є пар. Його треба обробляти. Так же ж? Ну, я трошки його запустив, те, що там трава трохи піднялась. Ну, так вийшло, що не було часу. Ну, земля там, ясна річ, кайло, тому що дощі весною були сильні, і змоги не було, часу не було. Ну, трохи запустив, одним словом. І ми хотіли це зробити разом з вами, мотоблоком заряд 12Е. Не було в мене раніше ніяких проблем з цим питанням. Вони ті всі проблеми рішались дуже просто, і я думаю, що в цей раз так само воно буде просто, але не пішло так, як воно повинно було йти. Друзі, ось я зняв цю фрезу повністю набрану, значить хвостовик остався там на валу. Зараз хвостовик ми з вами знімемо. Я зараз це саме, ну я вам хочу попередити, що можливо хтось там захоче, щоб воно було потихеньку знято. Ну, не вийде потихеньку, бо роботи з цим ділом багато. Зробить ми, ясна річ, зробимо, тому що робити його треба. Купляти я його не збираюсь, тому що тут нічого такого важкого нема. Значить, все будемо робити в прискореному виді, щоб встигнути зробити його найкоротшим по довжині. Ось вісь тріснула отут на кінці. Ну, видно те, що був кінцевик. Отут на фрезі кінцевик, він, видно, сварка лопнула, і кінцевик відійшов, було на одній вісі. Ось я, друзі, підготовив отакий круг на 12, іще за радянських часів. Ми його приведемо до нормального стану. Зараз викрутимо ту частину, яка застряла у валу. Зараз ми до неї підемо, до мотоблоку, виміряємо довжину. Я промірюю, скільки повинна бути різьба. Візьмемо лірку на 12, вал на 12, лірку візьмемо і наріжемо різьбу. Тобто зробимо новий вал. Подивимося, скільки він буде служити, тому що китайський метал, ви самі бачите і знаєте, він дуже то тонкий, то дуже погано проварений, то дуже те саме. В общем, люди економлять і кожну копійку і хочуть його зробити якнайдешевше. Тому що наші покупці-менеджери, ті, які замовляють ці мотоблоки в Китаї, ви самі знаєте, вони їх замовляють по самій мінімальній ціні, а тоді продають її по максимальній, щоб мати гарну маржу. Так, друзі, ну що, до мотоблоку. Друзі, дивимося уважно, як це я буду робити. Ось наш вал. Ось оця втулка, що повинна бути на фрезі. Ми її заваримо, цю втулку. От. А тепер, дивіться, ну, варіант ось лопнувший. Хвіст вісі фрези. Я попробував його спочатку відкрутити зубилом. У мене нічого не вийшло. Тут трошечки є різьба. Метод такий, друзі, два варіанти. Один, от дивіться, трошки тут є захват різьби,
накручуємо гайку, приварюємо всередині полуавтоматом, тоді ключом вивертаємо його із редуктора. Це один варіант. Другий варіант, якщо це в нас не вийде, ну це метод дуже хороший, це 90%, що ми його викрутимо. А якщо не вийде, то прийдеться висверлювати. Це, будемо казати так відверто, мудатня, ну можна зробити. Ну і тут же ж по ходу діла є такий недолік, відірвало, як завжди. Отакий от кронштейн, який держить чехол. І ми його теж приваримо полуавтоматом. Друзі, перед тим, як це робити, якщо у вас стоїть акумулятор, вам його потрібно, дуже є велика потреба в тому, щоб його від'єднати від клем. Я його від'єднав. Ну і щоб був доступ до цього діла, треба чехол зняти. Ось він у мене стоїть знятий. Я його трошки теж підрихтував. Тому що там каміння туди-сюди, і воно його оббивало края. Ну, я все поробив і довів все до кінця. Зараз ми, друзі, з вами це обваримо і попробуємо викрутити. Будете дивитися, друзі, не забудьте поставити лайк. Тружусь, знімаю, роблю все для вас. Ну, ясна річ, і для себе теж. Якось все у мене дуже просто получалось, бо я поміряв ось у половість. І отака, такий цікавий момент, дивіться. 12-й круг, так? Так, 12-й круг. Я вирішив, що 12-й круг, знайшов зразу бігом 12-й круг, почав робити різьбу 12-ту і думаю, та ні, щось, воно якось різьба не похожа. А тоді міряю різьбу і дивіться різьба. 14-та, друзі. 14-та різьба. І круга 14-го знайти неможливо у нас. І я тоді взяв 16-й круг. 16-й круг. Ось він, 16-й круг. Все у китайців просто не виходить, друзі. У них завжди є присутність нестандартного матеріалу, або тих гайок, або того шага різьби. Одним словом, я зробив 16-го ось отаку заготовочку. Зразу і на слідуючий раз теж, що не дай Бог таке станеться, то я зміню. Ну, можливо, воно трошки буде і сильніше, і міцніше. Ось вона вже якби зроблено. Так, осталось флянець я заварив, друзі, трошки прогрунтував його, щоб він не ржавів. І все, ставимо на фрезу. Думаю, що все буде гаразд. Друзі, ну ось і все. Зараз ми закрутимо. Теж треба акцентувати тут увагу.
теж на цих гайках. О! І законтригаємо. Обов'язково законтригаєте. Ну ось, друзі, наживили, все поставили на місце. Десь через пару днів зніму відео, як я закінчу ту діляночку. І багато було запитань, питають, а чого це ви робите? Я кажу, бо парую, бо не встиг зробити навесні, рішив запарувати. Ну, були там і критика була по цьому моменту. Ну, кожен робить по-своєму, друзі, так. У мене є можливість, я роблю фрезою, у мене є можливість, я роблю культиватором. Ну, тут я вирішив зробити це культиватором. Бачите, ну, не вийшло. Не вийшло, але ми його все одно закінчимо, друзі. А ми підписуємося, обов'язково підписуємося, ставимо лайки, чекаємо слідуючого відео, жмемо на дзвіночок. Всім вам мирного неба!